Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Шевченківський райсуд столиці обрав запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Адвокат підозрюваного сьогодні вніс заставу. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 30 років з дня виводу військ з Афганістану. Сьогодні центру міста відбулась хода. Майже 2,5 мільйони гривень застави за очільника Херсонської облради Владислава Мангера вніс його адвокат. Новинам на першому Дмитро Ільченко сказав, що це його особисті кошти. Чи залишив підозрюваний СІЗО та чи буде апеляція на рішення суду? Дивіться у матеріалі нашого колеги з новин на першому Тараса Себестяновича. Адвокат Владислава Мангера Дмитро Ільченко є також депутатом Херсонської міської ради від партії «Батьківщина» та заступником голови Херсонського партійного осередку. Уночі після ухоження запобіжного заходу казав, що у його підзахисного немає грошей, щоб нести заставу. Сьогодні ж вніс їх сам. Гроші, каже, його власні. Це мої особисті кошти, які я задекларував. Декларація є в мережі інтернет. Зараз триває проведення платежу через казначейський рахунок. Як тільки казначейство підтвердить отримання коштів, ми негайно поїдемо до СІЗО звільняти Мангера з підварти. Генпрокуратура рішенням суду не задоволена. Як сказав новинам на першому речник відомства Андрій Лисенко, ГПУ готує апеляцію, вимагатиме арешту Мангера без права внести заставу. Застосування застави не може повною мірою усунути ризик і забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного. Враховуючи великий суспільний резонанс цього злочину, також той факт, що за його вчинення передбачено найсуворіше покарання. Наступне судове засідання має відбутися 3 березня. До того часу Владислав Мангер, як тільки вийде з СІЗО, повинен здати закордонний паспорт, не виїжджати за територію Херсона та не спілкуватися зі свідками у справі. Повідомлення про підозру Мангеру вручили 11 лютого. За даними Генеральної прокуратури, Мангер звернувся до посередників, а ті знайшли безпосередніх виконавців убивства Катерини Гандзюк. Схему організації та нападу оприлюднив генпрокурор Юрій Луценко. Сам Мангер звинувачення відкидає, називає справу проти себе політичним замовленням. Торік у липні радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. За 3 місяці вона померла в столичній лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу Олексієві Левіну. Той з України виїхав. СБУ оголосила його в розшук. Окрім Левіна, у справі ще 6 підозрюваних. 4 зізналися в скоєному злочині. Ще один співпрацювати зі слідством відмовився. 6-й Мангер провину заперечує. Тарас Себестянович, Ірина Легащова. Новини на першому. Сьогодні у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 30-річчя з дня виводу військ з Афганістану центром міста відбулась хода, кінцевою точкою якої став меморіал воїнам-інтернаціоналістам. На площі суднобудівників збираються люди. Це учасники бойових дій, студенти, військові, рідні та близькі загиблих на війні в Афганістані. Шикується колона. В центрі їхатиме броньована розвідувально-дозорна машина. Рушили. Цьогоріч маршрут наступний. Соборною колона дісталась вулиці Нікольської. По ній пройшли до Пушкінської. Безпеку пересування контролює поліція. Задіяно 60 бійців особового складу. Від Нікольської до зупинки «Парк Перемоги» рух перекритий. Колона пройшла Інгульським мостом та зупинилась біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Хвилина мовчання. Після виступів представників влади – покладання квітів. Захід відбувся під акомпанемент оркестру Національної гвардії.
Серед музикантів – Анатолій Онуфрійчук. Чоловік зі школи займається музикою. Була перерва. 2 роки в армії, 11 місяців з них – в Афганістані. Пам'ятає, як виводили війська. Ми вийшли з Афганістану, закінчилась війна, ми були дуже всі раді. І ми, як вийшли з Афганістану, нас зустріли там, на територію Таджикистану, ми виходили, нас у посілок Пархар. Нас там зустріли, і музика грала. Тоді за півтора року перше почули ми музику нормальну. Тоді була «Ласка і Май», так до сих пор у мене ця любима група, тому що тоді ми, коли виходили, ми її крутили, і це було, ну, на той час це було як ковток свіжого повітря, я знаю, що більше нічого не було. Там що тільки стрільба і пісок, глина, все таке. А тут вийшли, була хоч якась музика, тому це дуже запам'ятали, що виходили і нас так зустріли. То до сьогодні дня ми кожного року збираємося з товаришами, ну, святкуємо. Це для нас велике свято, що ми повернулися живі. Про події в Афганістані воїни-інтернаціоналісти розповідають неохоче. Страшно. Страшно і не дуже весело. Важко, важко. Навантаження дуже важкі, місцевість дуже важка. Та й все на світі. Після офіційної частини, за традицією, всіх присутніх частували польовою кухнею. За підрахунками поліції, на захід зібралося близько 2000 учасників. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 15 лютого, слідчим суддею розглянуто клопотання слідчого та обрано запобіжний захід 40-річному жителю Інгульського району, який намагався підірвати 9-поверховий будинок на вулиці Новобузькій, 93. Його утримують під вартою з можливістю внесення застави в сумі 192 210 гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. Нагадаємо, 13 лютого до поліції надійшло повідомлення, що житель Інгульського району за адресою вулиця Новобузька, 93, відкрив газові крани в 9-поверховому будинку і планує підірвати будинок. На початку 2019 року Міністерство соціальної політики оприлюднило проєкт постанови Кабінету міністрів України. Деякі питання відшкодування послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня. 12 лютого вступив у дію порядок відшкодування вартості послуг няні. Як та хто може отримати цю компенсацію, дізнавалися Світлана Кльосова та Юлія Кускова. 29-річна Євгенія Лаврова самостійно виховує однорічну донечку Аїшу. Дівчина займається продюсерською діяльністю, планує збільшити об'єми роботи, тому шукає няню. Зацікавилась ініціативою держави компенсувати послуги няні. Мені наразі було б нагоді, якби мені держава компенсувала няню, тому що я працюю, я винаймаю житло. Я хотіла б опанувати ще якісь від діяльності, але часу мені не вистачає на це. І мені хотілося б, щоб держава мені компенсувала роботу няні, щоб няня допомагала мені з дитиною, щоб я могла робити, що мені потрібно. На сьогоднішній день виплата по муніципальній няні складає 1626 гривень. Це розмір прожиткового мінімуму для особи до 6 років. Хочу сказати, що в принципі договір може бути укладений на більшу суму, але компенсація полягає саме в цьому розмірі. Ця виплата полягає в наступному. Значить, сім'я укладає договір з нянею, муніципальною нянею. Муніципальна няня здійснює догляд за дитиною. Таким чином сім'я може частково компенсувати ці витрати. Аби отримати компенсацію за послугу няні, батькам необхідно подати документи до управління соціального захисту. Подати заяву, подати копію договору, також подати копію паспорта та ідентифікаційного коду тієї особи, яка буде отримувати. Це може бути або батько, або мати, або опікун чи піклувальник. І подається квитанція про оплату цих послуг. І на підставі цієї квитанції на розрахунковий рахунок, який надається отримувачами цієї допомоги, перераховуються кошти управлінням соціального захисту населення. Дар'ї Бережній 4 місяці. У 25-річної Ольги Бережної це перша дитина. Дівчина проти нянь.
Тим паче, каже, компенсація на послуги замала. Коли держава виділяє на це лише 1600 гривень, мені здається, то це просто дуже смішні кошти. Смішні кошти, коли нам виділяють 860 гривень на дитину на місяць, а це ще смішніше, що аж хочеться плакати. Давайте ось порахуємо, наприклад, няня в середньому бере 50 гривень на годину своєї роботи, своєї праці. Тож, що нам ці 1600 гривень? Це 4 повноцінні 8-годинні робочі дні. А де мені брати кошти, да, на якій мені роботі працювати, з якою заробітною платою, щоб мені оплатити останні 17 днів? Я вважаю, що ця реформа, в принципі, непогана, але вона не досконала. Ось так, давай не будемо плакати. Вона не любить вкриватися. У нас лежати. Дивись. А, що ти такий? Ось так. Отримати компенсацію можна незалежно від того, виходить мати на роботу чи перебуває у декретній відпустці. Компенсація щомісячна. Виплату отримує родина, яка має дитину до 3 років, окрім будинків сімейного типу. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Концерт з казковими героями і все англійською мовою. Сьогодні в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова підбили підсумки тижня іноземної мови. Свято розпочали акцію в холі. Це як результат цілого тижня іноземної мови. Ми називаємо іноземної мови, тому що в цьому році ввели вивчення німецької мови з 5 класу. Ми хочемо показати сьогоднішнім днем, ми хочемо показати всіма заходами, які ми проводили протягом тижня, що нова реформа освіти, нової української школи, вона діє. І ми виходимо за межі класної кімнати, ми показуємо, що діти можуть говорити англійською мовою у різних ситуаціях, тобто де б вони не були. Кожен день, да, і наш захід проходив тиждень, проходив під лозунгом, гаслом «Love begins with love». Любов починається з любові. Кожен день протягом тижня був тематичний – конкурси, квести, карнавали. Сьогодні школярі підготували концерт на англійській мові. God so big bad, I help you, give it to me. You are a real gentleman. Thank you, Mickey. Where my little meanie? 14 казкових та кінематографічних пар розігрували епізоди на сцені, ще й англійською мовою. З них 7 з початкових класів, решта – учні середніх та старших. Серед них десятикласники Аліна Петросян та Михайло Бобак. Їх пара театралізує уривок знайомства головних героїв із кінофільму «Титанік». Ми граємо пару з «Титаніка», з дуже відомого фільму, Роза, Джек. Коли ми шукали саме кого зіграти, мій вибір пав саме на цей фільм, наш вибір, точніше, буде. Тому що така історія дуже відома і цікава, ну, я гадаю, цікава всім, з гарним сюжетом кохання, а в нас саме неділя англійської мови та кохання, я вважаю. Тож, звичайно, це був кращий мій вибір. Ми розкриємо один секрет, ми будемо показувати саме сцену, де Джек та Роза стоять на кораблі, і Роза вже хоче пригати, а Джек її відмовляє. Так, якби початок їх кохання. Камон! Just give me a hand. I'll pull you back over. No, stay where you are. I mean it. I'll let go. No, you won't. What do you mean, no, I won't? Don't presume to tell me what I will and will not do. You don't know me. You would have done it already. You're distracting me. Go away. I can't. I'm involved now. You let go and I'm going to have to jump in there after you. Don't be absurd, you'll be killed. I'm a good swimmer. Єдина пара говоритиме німецькою мовою, яка тільки цього року була введена до шкільної програми. П'ятикласники Євгеній Петровський та Діана Нішкевич гратимуть Гензель та Гретель. Із казки «Брати в грім». Ми будемо розказувати, що ми втікали від злої відьми. Чаклунки і йшли по хлібним крошкам. Можна, а можна,
Wir schlagen die böse Hexe und jetzt gehen wir nach Hause. Unser Vater wartet auf uns. Керівники закладу говорять, на цьому не зупиняться. Такі тематичні тижні триватимуть в школі і надалі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!